Перлина Миколаївщини. Буський гард знову під загрозою. Вітчизняні атомники вимагають вкотре підняти рівень Олександрівського водосховища. На цей раз майже до 21 метра. Попередній рівень 16 метрів їх більше не влаштовує. Якщо підняття відбудеться, під воду підуть останні в Україні ландшафти, пов'язані із історією Запорізької Січі. Днями у населених пунктах, прилеглих до південноукраїнського енергокомплексу, стартували громадські обговорення з цього приводу. Їх приймало село Богданівка Доманівського району. Напередодні обговорень громадськість розкритикувала їх процедуру. Доля культурних, історичних та природних пам'яток національного та європейського значення мала визначитися місцевими сільськими громадами. І це викликало здивування. До того ж, організатором виступала відверто зацікавлена сторона – власне енергетики, якій добиваються нового підняття рівня Олександрівського водосховища. Якщо воно відбудеться, унікальні ландшафти буде втрачено, а річці Південний Буг спричинено черговий тяжкий удар. Які б не були компенсаційні заходи заплановані, не можуть вони вирішити проблеми втрати того, що ми втрачаємо. Територія унікальна, вона має статус на європейському рівні охорони, на міжнародному рівні. І це не тільки наш національний український статус, який можна так чи інакше змінити нашим українським законодавством. Це відповідальність України перед світовою спільнотою. Тому вирішувати це на рівні місцевих громад з усією повагою до громадян, ну це просто неможливо і нереально, і не правильно. Атомники намагалися спростувати масштаби шкоди. Дійсно, південноукраїнський енергокомплекс буде й далі будуватися. Але новий підйом рівня буцімто потрібен не йому, а самій річці. Південний Буг так обмілів, що влітку доводиться скидати значні обсяги води з Олександрівського водосховища, аби наповнити нижню течію ріки. Тому, якщо впіймати весняний паводок, заповнивши водосховище до майже 21 метра, у спеку можна буде безперешкодно цю воду зливати. Санітарний мінімум прохождення об'єму води – це 17 кубів в секунду. Якщо такого розходу немає, ми вимушені будемо, це требує законодавства, спускати воду з Олександрівського водохранилища, з отметки 16, яка у нас зараз є, до тих пор, поки ми не обезпечимо в нижньому теченні ріки, ніж Олександрівки, от цього санітарного пропуска 17 кубов. Якщо зверху приходить 5 кубов, 6 кубов, то ми повинні восполнити, збрасуючи воду з Олександрівського водохранилища. Тим самим водохранилище, станція може працювати при відмітці 14. Звісно, якщо ми збрасуємо воду ніж 14 відмітки, станція працювати не буде. Тому ми хочемо забезпечити можливості меліоративні, ріки ніж Олександрівського водохранилища, забезпечити роботу ташликами. Швидко з'ясувалося, що побоювання противників затоплення щодо організації заходу виправдані. Людей збиралися годувати довгими, нудними доповідями про те, як це чудово, що в них є атомна станція, та обмежити можливість для коментарів тим, хто думає інакше. Втім, розрахунок не спрацював. У жителів Богданівки до енергетиків купа закидів, а прибулі на захід активісти лише додали людям впевненості. От ніхто не сказав з нас все, яку ми воду п'ємо. От яку ми воду п'ємо. От шановний чоловік казав, Вознесенськ, там, да, він з Вознесенська, там кругом зроблено водоснабження, скважин все. А ми от куди п'ємо воду? От скажіть, от куди ми п'ємо воду? Ота ж літом тече зелена вода, що казали там, ми не знаємо чого. А ми п'ємо цю воду. За це ніхто не питає, розумієте? А ви хочете ще підняти воду? А тепер давайте рахувати. Вся хвостова частина Олександрівського водосховища розміщується на території 26,44 гектар. Наступний слайд, будь ласка. В національному парку знаходиться 21,14. Олег Миколаївич, давайте дотримуватись регламенту. Так я хочу пояснить таблицу, мне нужно...
Нет, секунду. Я поясняю таблицу эту, что... Нет, я поясняю таблицу, что 21 гектар – это земля парка. Секунду. Олег Миколаевич. Я закончу сейчас. Вот. Да. Да. Мы выполняем общественные слушания. Я закончу эту таблицу, этот слайд, и тогда сяду. Нет, секунду. Нет, я закончу сейчас эту таблицу. Я закончу эту таблицу. Не, ну как это? Зачем вы нагнетаете? Да я не нагнетаю, это вы нагнетаете, молодой человек. Нет, вам сказали, время уже сколько? 35 минут. Олег Миколаевич, давайте дотриматись регламенту. 30 хвилин уже вийшло, дуже давно. Мені дозволили 30 хвилин закінчити. 30 секунд. У громади дуже багато питань до вас є, Олег Миколаевич. Да. Давайте закінчимо. Да, я заканчиваю. 30 хвилин дуже давно сплили ваші. 26 гектар всього, 21 в парке. Шановна громада, пропоную перейти вже до запитань. Я думаю, їх дуже багато у вас, так як і в мене. Після того, як громадськість таки отримала слово, кожен виступ противників затоплення викликав бурю оплесків. Ні одної державної екологічної експертизи по поводу підняття рівня Олександрівського водохранилища вище 20 метрів положительного заключення не було. Не було. Мало того, починаючи с 1989 года, когда была проведена первая государственная экологическая экспертиза в Советском Союзе, было категорически сказано, что выше 20 метров поднимать уровень Александровского водохранилища недопустимо. Это манипуляция в чистом виде. Почему люди, за кого они вас держат? Они собрали людей. Где материалы, вот то, что показывали, да? Где материалы, в которых была бы карта с привязкой к местности, где было бы видно, насколько расширится площадь зеркала водохранилища и насколько будет распространено подтопление земель. Они не говорят вам об этом. Это, ну вот, это ваша жизнь, это ваша земля. Пам'ятка перша, ландшафтна, але пам'ятка культури, яка простяглась від поромної переправи до річки Ташлик або Великого Канару вздовж Бугу. Вона 2006 року стала пам'яткою місцевого значення, а в 2009 році, 3 вересня, постановою Кабінету міністрів була піднесена до рівня національного значення. На рівні з Києво-Печерською лаврою, Софією Київською, Почаївською лаврою і іншими святинями України. Чим же заслужило це місце таку славу? А я скажу чим. Це останнє місце, котре в нас залишилося, котре нагадує, що таке Запорожжя для України, було, що таке Запорожжя. Це окремий ландшафт своєрідний на великих рівнинних річках порожистої частини, де в трудну хвилину наш народ скував ту силу міцну, котра повернула його на кіл історії. І козацька держава постала. І ми всі тепер козацького роду, гімн, прапор, герб із Запорожжя. Остання пам'ятка, останній ландшафт. Тому що Січ тричі переносилась в зв'язку з тим, що руйнувалася. А гард 3 століття простояв на одному місці з 16 по 18 століття. Дискусія тривала більше 3 годин і завершилася фактично нічим. Сторони залишилися кожен при своєму. Попереду ще декілька аналогічних заходів. Вочевидь, опоненти зроблять висновки та будуть ретельніше готуватися до них. Чи вплине це на кінцевий результат дискусії – питання відкрите. Перед від'їздом атомники завірили, що затоплення майже невідворотне. Віталій Махеда, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».